Уламки скла, пластику та металу розкидані у радіусі сотні метрів. На мосту через водосховище розбиті 7 машин. По стрічці роздались громкі звуки, іскри, після чого машини почали метатися. Смотрю в бокове зеркало водительське, в ліве. Хонда біла, сумасшедшою скоростю, йде на обгон. Її починає крутити, і вона вилітає на встречну полосу. І він їхав сотню мінімум, а то 120 на бонус. Це кадри з реєстратора Toyota RAV4. Саме кросовер опинився першим на шляху Хонди. У джипа розбитий лівий бік, а ось легковик від удару просто розірвало на два великі шматки. Ось так виглядає Honda винуватець після зіткнення. Моторний відсік відірвало, двигун залишився десь там, по той бік дороги, метрів за 30. Під час удару водія викинуло з салону. Це диво, але чоловік вижив. Розлетівшись у різні боки, двигун та кузов Honda б'ють 4 машини. Водії кажуть, шансів ухилитися не було. Остаток движка, який обрізала, прилетіла мені сюди і мене розкрутила 2 рази. Цей бус та Нива зіткнулися, коли екстрено гальмували. Їм під колеса вилетів водій винуватець аварії. Лежав от тут. Вон, голова лежала от тут. Шоферу Хонди пощастило двічі. Олексій говорить, бус зупинився у 20 сантиметрах, а від голови чолов'яги той був без тями і з дужком. Взяли його за підзатилочну кость, отак от, легонько, і підсунув шапку. І на такому розстоянні я услышав перегар. У нього від удару слетіли штани, він лежав в трусах. Пройшло 15 минут, він почав звати Наташу, приподнявся на ногах і одяг штани. Тоді ми зрозуміли, що з позвоночником у нього все нормально. Пораненого забрала швидка. Лікарі говорять, він відбувся кількома переламами. Внутрішні органи начебто не постраждали. Хоча через удар головою чоловік і досі неконтактний. Непосредственной угрозы жизни нет, но травма тяжелая в нарушенном сознании, потому что тяжелая черепно-мозговая травма. Уже відомо, водію Хонди 40 років. Є інформація, що раніше мав проблеми із законом через наркотики. Аналіз виявив алкоголь у крові. Кількість проміле копи не називають. За непідтвердженими даними, майже 3. Тобто більше пляшки горілки. П'яне море по коліну. Крім водія Хонди, у лікарню потрапили ще 4 людей. 3 вже виписані. Жінка з Тойоти поки лишається під наглядом медиків. Постраждалі водії починають рахувати збитки. У кожного від кількох десятків до кілька сотень тисяч гривень. Ось тільки ремонтуватися, скоріш за все, доведеться за власний кошт. У нього знайшли інспектори документи, у нього неоплачені штрафи у Хонди. Страховки у нього нету, всі автомобілі розбиті. Как он нигде не работает, будет по 10 гривен платить на протяжении там 100 лет.